ніколи не замислювалися, якщо б ви виграли в лотерею мільйон, куди б ви його витратили? Можливо, на будинок для батьків або на кругосвітню подорож, а може побудували б прихисток для тварин чи перевели на потреби українських військових, які захищають нашу свободу та честь. Трішки помріємо з нашими дніпрянами, на яку б таку справу витратили б гроші вони. Даже не знаю, наверное, в первую очередь благотворительность бы. Это однозначно. Ну, а потом уже посмотрела, кому-то сделала приятное в этой жизни. И себе, наверное, чуть-чуть. На ЗСУ. Отдала бы на поддержку, чтобы победа была. Больше ничего не надо. Победа будет, я это знаю. На мрію. На мрію, да. На здійснення мрій. А яка у вас мрія? Мабуть, подорож. Так, так. Подорож. Побачити, мабуть, нашу країну, більше міст. На ЗСУ. Тому що нашій армії потрібно допомагати. Допомагаємо чи можемо? Помогли ВСУ. Таке питання. Зараз мені здається, що у всіх, та мабуть у кожного, кожен би віддав той мільйон на ЗСУ. Ну, немає іншого зараз. Якщо б було мирне життя, то дуже багато куди б витратила. Платячок, сукенок би собі накупила, і всім, взагалі у Сирії накупила б усього, що вони бажають. Частину б на ВСУ віддав точно. Ну і поцілював манюха. На ЗСУ. На ЗСУ. А як ж? Щоб була наша перемога швидше. На ЗСУ. У держави, у армії є багато потреб у переселенців. Ну, спершу про це треба подумати. Ну, і знову ж таки, давайте, як, у казки вірити можна, але вони не трапляються не дуже часто. Напевно, на якісь свої необхідні справи, які мені от конче потрібні зараз. А все інше, можливо, щось подарувала батькам, а інше на ЗСУ відправила кудись. Ну, на благодійність. ЗСУ чи не ЗСУ? На ЗСУ. Два варіанти – ЗСУ і онкохворі діти. На ЗСУ. Ну, мабуть, треба зробити якийсь благодійний фонд. Ну, добре примножити, а потім витрачати, тому що 1 мільйон – це, мабуть, не така велика сума, щоб її, типу, одразу витратити. Типу, я б за те, що якось їх примножити, а потім вже витрачати. Я не знаю, я не думала ніколи об этом. Возможно, я б перекрила родителям кришу. Но сейчас война, и как-то страшно этим заниматься. Вот, возможно, отложила бы на дом. Возможно, помогла бы ЗСУ. Я не знаю. Если вы дадите мне 1 миллион, мы можем с вами проверить.